Вінничани багатшають. Область має найвищі темпи зростання заробітної плати по Україні, звітує управління економіки. Середньомісячна заробітна плата в регіоні складає 2232 гривні. У порівнянні з відповідним періодом минулого року вона зросла на 18%. За підсумком січня-травня 2012 року рівень виробництва промислового сектору області перевищив минулорічні показники на 9%. Також область посіла 12-те місце серед регіонів України за темпами залучення інвестицій. В програмі соціально-економічного розвитку ми на 12-й рік, на нас були закладені темпи, наприклад, якщо взяти загальний обсяг темпи по промисловості 102, то ми досягли сьогодні 109,2%. Це є сьогодні 4-те місце в Україні. У Вінниці кондитерська фабрика буде вводитись найближчим часом. В інших районах області теж вводяться значні потужності і по виробництву пілетів, і по виробництву концентрованих соків буде в Вінниці такий же потужний завод, наприклад, як Агранофрукт Вінниці, ви знаєте, такий же в районі буде в нас іншої фірми. Також Володимир Репей розповів, що надходження до місцевих бюджетів від діяльності малого бізнесу зросли на 23 мільйони гривень. Понад 1 мільйон гривень прибутків отримали 36 підприємств Вінницької області. Юлія Жовнір, Віталій Демець, новини, телеканал «Смарт».